прекрасну новину про небесну дитину. Ми вночі вже міцно спали, чуємо на світлі хтось панічно співає. Небо і земля, які новини моєму царстві? Великий царю Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу. Хочуть бачити тебе. Ну що ж, поклич їх сюди, несіть їм стояти під дверима. Твоє війно. Честь якомусь немовлять. Та не моє над світом запанують, бо то родився над царями цар. Великий цар Іроде, дорогу нам кажи, твоєму царстві цар родився, його нам покажи. Я цар родився, я над світом хочу панувати, що немовляю, вже на сутором, оскільки Ірод мусить керувати, щоб до кінці добитися до трону. Усі примушу мені корити. Слухайте всі, де він родився, звідки можуть знати. Ідіть знайдіть і знов сюди впишіть, мені про все доплатили. Бої, готуйтесь до походу, бо царство я нікому не віддам. Де ж стариця? Куди його родин? Цар у стоянці нужденний, на сіні. Там є куримки і ягнята. А він лежить, на ним схилась мати. І Йосиф помагає пеленати. Стоянка та на краю Віфлеєму. Я знаю де, ходім, дари складемо. Ще приходять три царі. Восток. Слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно. Ми на тому боку люди, вирушати далі будуть. Щастя, долі вам бажаємо, на веселого обмінаємо. У Бога! Тут немає місця злому, йду я вас остерегти, щоб спаслися від біди. Що там сталося? Що скоїло? Ірод цар відповів, смерть Ісуса відповів, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід. Мати Боже, що ж то буде? Чи спасуться зоря люди? Мати Боже, із дитяти до Єгипту втікає. А цар Ірод шле вояжу, повсюди її шукає, і шукає, і вбиває, лиш ховає свого діти. Він не сміє вас зустріти. То й ви його вітали. Де він заховався? Знай, хто з вас не признався, голова впаде з пліч. Пуста погроза, страх пусти. Не знаєш і ради людей, не знаєш, що то страх, тривога, не зради віри в слово Бога. То звійте всі, ні, будуть жити, коли
і Господа молитись на славу Богові Святому, спротивляться усьому злому. Подай же, Господи, подай! Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушаємо із Бога. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу осіяла, де Христос родився, з діви поплотився, як чоло від пеленами у Бога побився, ангели співали. Щасливо нам дорогу заспіваємо Богу. Добрий день!